Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілишева. Аграрне протистояння. Центр Києва заблокували незгодні із відкриттям ринку землі. Як далеко готові зайти? Кодекс кріпацтва. Чим обурив нардепів і профспілки проєкт нового закону про працю? Українські прориви. У столиці дві аварії на теплотрасах за добу. Чи компенсують збитки постраждалим? Управління поборів. В одеській податковій гучний корупційний скандал. Хто погорів і що із цим робитимуть? Хотіли, але не змогли. У депутатів так і не дійшли руки до земельної реформи. Хоча розгляд планували і вже навіть розклали стоси паперів із роздрукованим законопроектом. Чому все зірвалося і за що нардепи візьмуться натомість, знає Катерина Лисенко. Перший день роботи в новому році, а в парламенті вже точаться суперечки. У кулуарах лежать стоси паперів. Це роздрукований закон про запровадження ринку землі. Та в Раді спочатку розбираються із зарплатами нардепів. У ЗМІ поширилися чутки, що депутати отримують мало не 100 тисяч на місяць. Я тільки що звертався до апарату, мені надали повну інформацію. Є індексація заробітної плати народних депутатів України, однак вона зовсім не відповідає тим цифрам, про які пишуть в ЗМІ, про 100 тисяч, там хтось десь я бачив 150 тисяч. Зміна заробітної плати близько 3 тисяч гривень для народного депутата. Я вважаю, що народні депутати не мають ні морального, ні юридичного, ні політичного права сьогодні повищати собі заробітну плату в цих умовах. Як, впрочем, і чиновники Кабінету міністрів, які вже висказують слова бравади по поводу того, що повищені заробітні плати. І ми бачимо по сообщенням в средствах масової інформації, що це дійсно має місце. Та щойно розпочалася робота, як у Раді оголосили першу перерву для наради голів фракцій. За нею і другу. Ми зустрінемося, можливо, з вами об 11:35. Можливо, ні. На переговори пішли через питання ринку землі. Опозиційні фракції наполягають, їхні поправки комітет відхилив і вже рекомендував парламенту ухвалювати документ у другому читанні. У монобільшості, кажуть, на всі поступки опонентам пішли. Зараз таким чином виписаний закон, що це нормальний регульований ринок для українців і компаній, де виключно є українці. І для того, щоб ви могли, ми запустили цей ринок, побачили, що нічого страшного немає. Ми пішли на дуже багато правок, ми зменшили концентрацію, заборонили іноземцям. Перерва тому, що фракції намагають повернутися до розгляду правок, тих, що було зафіксовано в меморандумі, підписаним перед Новим роком, і які перекреслив аграрний комітет. Тому що правки, які стосуються ринку землі, вони важливі. Ми категорично проти продажу землі без проведення всеукраїнського референдуму, без будь-якого рішення всього українського народу. А комітет і більшість парламенту сподіваються протягнути під ковдрою та тайком цей законопроект. Опозиція наполягає на розгляді всіх зауважень у сесійній залі згідно з повною процедурою. У монобільшості думають, як зекономити час. Зрештою, після 2 годин за зачиненими дверима голови фракції ні про що не домовилися. Ні о чому не договорились. Ми видвинули свої умови, які заключаються в дуже простому. Прекратіть шулерство. Більше нам нічого не треба. Давайте поймемо, що цей закон настільки важливий для країни, настільки судьбоносний. Не настолько задевающий каждого украинца, что нельзя его принимать через колено. Я видел одно – желание всех найти компромисс и нежелание главы комитета искать компромиссы. У нього така задача. Утім, розглядати на цьому тижні земельний законопроект у монобільшості не бажають. Там визначили пріоритетні документи на найближчі дні і всерйоз думають змінити регламент, аби не витрачати місяці на розгляд поправок до документа за повною процедурою. Коли вони зрозуміли, що якщо діяти по закону, то у них нічого не виходить, в тому числі і по розгляду законопроєктів, прийняли рішення змінити регламент для того, щоб неможливо було розглядати в нормальному законному руслі законопроекти в другому читанні. Вони самі на свій погляд будуть розглядати, що таке схожі поправки, вони їх будуть відкидати. Цей закон дуже сильно обмежує законодавчу ініціативу конкретного народного депутата, бо тепер більшість речей повинна робити тільки група. Зараз там приклад закону про землю, да, там от 4 тисячі з чимось правок. В середньому направка десь 2 хвилини розглядається.
Це приблизно в місяць може бути розглянуто близько 1500 правок. Цей закон передбачає, що тепер правки будуть розглядатись, ну, якщо так по-простому, скопом за рішенням комітету. Закон, який змінює регламент, внесли на розгляд Ради перед Новим роком. І цього тижня нововведення планують ухвалити. Згідно з одним із них, окрім того, що за поправки голосуватимуть блоками, розподіляються і дні для голосувань. Наприклад, у вівторок і середу законопроект можна буде лише обговорити, а голосувати тільки у четвер, тобто один раз на тиждень. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтер. Українські фермери та Нацкорпус сьогодні заблокували рух у центрі столиці і пікетували будівлю Верховної Ради. Активісти вимагають не виносити законопроект про ринок землі на розгляд парламенту. Чому? Розпитував Даніїл Снісар. Збиратися біля Верховної Ради фермери почали ще до початку ранкового засідання депутатів. Протест протестом, а традиції, кажуть, порушувати не можна. Тож із собою принесли жито та пшеницю і стали посівати. Ми приїхали для того, щоб захистити українського селянина. Вимоги активістів незмінні – відкликати законопроект про запровадження ринку землі. Адже більшість поправок, яких вимагали Асоціація аграрників, нардепи так і не внесли. А у проведення референдуму щодо питання продажу землі іноземцям не вірять. Навіть попри переконання депутатів провладної фракції. Іноземцям не дають. Іноземцям буде референдум. Що? Взагалі, якщо це була б народна для людей реформа, то вони б мали створити державний земельний банк. Далі держава мала б виставити мінімальні ціни, такі як в Європі для українців, і купувати землю держава. Тому що в нас скільки бажаючих продати землю? 1 мільйон. 1 мільйон населення. А фактично з цього зробили, знаєте, таке шоу. Що начебто люди ображені, в них забирають їхні права на приватну власність. Ну це ж все неправда. Обмеження 10 тисяч гектарів в одні руки, як це передбачено в законопроекті, фермери вважають недостатнім, а для юридичних осіб тим більше. За словами підприємців, представники малого і середнього сільгоспбізнесу у своєму розпорядженні такої кількості наділів не мають. Дні продажу юридичним компаніям, як зараз запропоновано, де 10 тисяч. Юридичні компанії заведені, це все одно, що продаж іноземцям. Ми знаємо, як у нас працює наша корупція, це все одно, що тим самим іноземцям опять загарбання землі. Тому це питання нацбезпеки. Держгеокадастр, як була корупція, так і процвітає. Продають і хабарі собирають. Банкам не буде обмеження, тобто банки будуть скуповувати, забирати за борги усі ділянки, штучно створені борги, і потім будуть продавати іноземцям, які будуть викачувати. Тваринництво не розвивається. А знаєте чому? Тому що прийшли агрохолдинги, вирізали коров, вирізали весь скот, а у тваринництві більшість всього людей працює. Ці люди втратили роботу. Із початком засідання парламенту урядовий квартал взяли в облогу. Фермери та активісти нацдружини Нацкорпусу на півдня перекрили кілька вулиць. Лаверську, Шовковичну, Інститутську. Також заблокували рух вулицею Грушевського. Підтримуючи аграріїв, ми намагаємось привернути увагу влади до наших вимог. Мені дуже шкода, що досі вже у сучасному світі прірва між українською владою і народом, і волею народу залишається дуже величезна. І тільки шляхом мітингів, шляхом протестів, шляхом вуличного тиску ми можемо хоч якось привернути до нас увагу. Ми будемо підтримувати вимоги селян, вимоги українських аграріїв до тих пір, поки влада дійсно їх не почує. Аграрії анонсували проведення національного віча. До того акції протестів триватимуть. Тож столичним водіям варто переглянути маршрут руху серед містям на найближчі кілька днів. Даніїл Снісар, Василій Синіцин. Подробиці телеканал Інтер. Окрім земельної реформи, цілий шквал критики викликав проєкт нового закону про працю. В уряді стверджують, що він допоможе створити мільйон робочих місць протягом найближчих років. Чим же тоді обурені опоненти? Про це у наступному матеріалі. Осучаснити трудові відносини та відмовитися від старих ще радянських норм – така головна мета проєкту закону про працю, кажуть в уряді. Ще восени у парламенті говорили про ухвалення нового трудового кодексу. Утім, тепер документ вирішили скоротити до закону, аби все пришвидшити. Лише 12,8 мільйонів з 28,5 мільйонів українців працездатного віку працюють легально. Про що ми говоримо? Про який захист? Половина з нас працездатного віку або працює десь в іншій країні, або працює нелегально, неформально.
І таким чином, інколи ми працюємо в інших країнах або з іноземними компаніями, але не захищені трудовими правами, не захищені угодами. Мета цього законопроекту – допомогти людям легше знайти роботу і більше заробляти насправді. Відтепер в Україні може з'явитися ціла низка нових трудових договорів. Приміром, сезонні, учнівські та короткострокові. Законопроект має захистити українців, які працюють ненормовано, на фрілансі або ж взагалі віддалено. А платити і отримувати зарплату в конвертах стане невигідно, запевняють автори. Ми маємо багато на папері пільг, але низьку заробітну плату чи низьку вагу заробітної плати у виробленої продукції, закріпивши в законодавстві мінімальний захист на рівні європейського захисту, отримати високі або більші набагато заробітні плати, ніж вони є наразі, ми маємо зробити такий самий економічний прорив. Та от критики законопроекту запевняють, документ насамперед захищає роботодавців, а не робітників. Є така норма, яка дозволяє роботодавцеві звільнити працівника, власне, попередивши його у строк від 15 до 90 днів про майбутнє звільнення. Дозволяє сторонам змінювати істотні умови трудового договору. Розмір заробітної плати і система, власне, її виплати і її обрахунку. І що далі такого страшного? Якщо працівник не погоджується, роботодавець може звільнити цього працівника. Документом незадоволені і профспілки. Кажуть, проект розробили, не врахувавши їхню позицію. Новий трудовий кодекс передбачає можливість звільнити будь-яку просту людину без згоди профспілок. Я 5 років боровся, аби подібні речі не прийшли у Верховній Раді України. Нам це вдавалося. Я пропоную парламенту України, уряду України знайти спільну мову з членами профспілок, з їх лідерами, створити міжрегіональну раду лідерів профспілок при Комітеті соціальної політики, пояснити людям свої мотиви. Альтернативний законопроект разом із профспілками розробили в опозиції. Трудовий кодекс, який зареєстрований правительством в парламенті, нарушає статтю 22 Конституції України. В першу чергу це стосується, що будуть дані дополнительні повноваження роботодателям, як увольняти людину, навіть без виплати компенсації, як увеличувати трудовий день, як робити договори по трудоустройству временними, а не постійними, як можна буде увольняти жінок з дітьми з гораздо сокращеною процедурою, як можна буде не доплачувати сверхурочні людям гроші, як можна буде вже во время трудового договору пересматривати умови такого договору, що, відповідно, буде значно ухудшать существующие трудовые отношения в нашей стране. Чи дослухається у монобільшості до профспілок та колег із опозиції, стане відомо вже на початку лютого. Саме тоді парламент має взятися за розгляд трудового закону. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер. Не ухвалювати закон про працю сьогодні вимагали від парламенту на Луганщині. У Лисичанську, Кремінній і Сватовому обурені робітники підприємств навіть вийшли на протест. Акції організували профспілки. На одному із мітингів побували мої колеги. Луганська область, Сватове. Колись тут розривалися снаряди на складах, а тепер соціальне напруження на межі вибуху. Люди вийшли на акцію протесту через новий законопроект про працю, який Кабмін вніс на розгляд парламенту. Вони пробували в верхах працювати на хімкомбінаті. Працювати. Ми не сидимо по кабінетах, ми працюємо. От хоча б один чиновник спробував ходити на хімкомбінаті до 60 років на роботу. Ми захищаємо свій профсоюз. Тому що він захищає нас, наші права. Згідно з цим законопроектом, майже всі права матиме працедавець. Натомість робітник втрачає головне – юридичні механізми захисту себе у судах. Організатор акції протесту – Федерація профспілок Луганської області. Цим законом розрішається не приймати на роботу беременних, або наоборот, їх увольняти, беременних жінчин або жінчин з дітьми. Уменшається кількість оплати за сверхурочне в 5 разів. Обирається індексація оплати труда. Крім Сватового, акції протесту відбулись і в інших великих містах. Містах Луганщини, Лисичанську та Кремінній. Люди бояться, що опиняться в статусі заробітчан, але із значно нижчими зарплатами і на батьківщині. Работник не має права, я взагалі не знаю, вони там взагалі нічого не мають права. Хазяїн рішає,
оштрафовать, допустим, вот он приходит и говорит, так, вся смена сегодня оштрафована на 4 часа. Можно на деньги, может на часы, то есть они бесплатно должны отработать эти 4 часа. Не объясняется, почему, по какой причине. То же самое можно уволить. И можно уволить не просто одного человека, а просто, вот вы мне не нравитесь. Лідери профспілок вважають, якщо законопроект Кабміну буде проголосовано без змін, це призведе до погіршення ситуації на ринку праці та зростання трудової міграції України ЄС. Це не законопроект, це дійсно рабовладельческий кодекс, який повністю видавить робочий клас із країни. Наші люди просто почнуть ще швидше убігати, тому що в той же Польщі рівень соціальних гарантій для працюючих на своїх підприємствах по сравнению з нашими вище, і вони будуть ще більше піднімати соціальні стандарти. Куди дінеться наш працюючий чоловік? Звісно, він їде в Польщу. Германія відкриває з апреля, з марта цього року, скажімо так, трудові ворота для всіх українців. Тож представники профспілок звертаються до всіх політичних сил не допустити ухвалення цього законопроекту. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер», Луганська область. Не можна голосувати і законопроект про медіа, запропонований «Слугою народу», так заявляють у фракції «Опозиційна платформа за життя», принаймні, поки не з'являться альтернативні ініціативи. У Політсилі називають документ антинародним і антидемократичним, адже, на їхню думку, він посилює контроль за ЗМІ. Проєкт дає Нацраді повноваження реєструвати медіа, зокрема і онлайн-ЗМІ. Ліцензуванню ж підлягатимуть виключно ті компанії, які використовують радіочастотний ресурс мовлення, ФМР Радіо та Т2. Новий закон має посилити також відповідальність журналістів. Це не закон о медіа, це закон о внедренні в Україні государственної цензури і удушенню свободи слова. Це закон, яким діюча українська власть намагається заткнути рот всім неугодним, взяти на контроль всіх журналістів, все средства массовой информации в стране, а кроме того, всех блогеров и активных пользователей социальными сетями. Власть пытается взять под контроль все сферы медиапространства Украины. Партия влады намагается протягнуть диктаторские нормы, которые дадут возможность владе взять под колпак, под контроль, не дати можливість працювати будь-якому журналісту, будь-якому засобу масової інформації, як аудіовізуальному, так і електронному, тим, які неугодні влади, які говорять правду, які доносять щоденну чітку професійну інформацію. При цьому наділяючи орган влади Національну раду з питань телебачення і радіомовлення новими широкими повноваженнями, каральними і контрольними функціями. У Києві ліквідовують наслідки прориву теплотраси біля торговельного центру Ocean Plaza. Аварія сталася вчора ввечері. Гарячою водою затопили нульовий поверх цього ТРЦ. 7 людей госпіталізували з опіками. Нині у лікарнях залишаються 5 із них. Подробиці з'ясувала Олена Логінова. Ось так виглядає місце прориву теплотраси біля торгівельно-розважального центру Ocean Plaza. Зараз на місці працюють аварійно-відновлювальні бригади. До кінця доби планують відновити 23 метри трубопроводу. Через прорив пошкоджено теплову магістраль діаметром 1 метр. У Київтеплоенерго кажуть, усе сталося через зношеність трубопроводу, який в експлуатації вже 33 роки при нормі 25. На цій магістралі під'єднано близько 3000 споживачів. Під час відключення і локалізації ділянки для проведення ремонту ці споживачі тимчасово залишились без опалення. Але на 7 ранку ми переключили цих споживачів на інше джерело теплопостачання, і тому зараз всі споживачі від даної ділянки знаходяться з теплом і гарячою водою. Сам торговельно-розважальний центр зараз зачинений. Отримати будь-які коментарі адміністрації не вдалося. Всередину охорона нікого не пускає. Тамара на власні очі бачила, як усе було. Вийшла з роботи, сідати на маршрутку. І тоді тут якраз 2 хвилини, як почалося, це, значить, вода виходила десь на метр чи півметра, такий фонтан гарячої води. І я питаю, там чоловічок говорить, що це гаряча вода прорвало, кип'яток. На цих кадрах видно наслідки прориву теплової магістралі. Гаряча вода підтопила і ТРЦ Ocean Plaza, розташований поряд. Потоки гарячої води залили нульовий поверх центру. Всередині всюди клуби пари.
А на проїжджій частині утворилася яма, у якій застрягло маршрутне таксі. Через інцидент постраждало 11 людей, сімох доправили до лікарні. У них діагностували поверхневі опіки кінцівок. В опіковому центрі наразі четверо пацієнтів. Зараз на лікуванні знаходиться четверо пострадавших внаслідок цієї події, що була на Лебедській площі. З них три чоловіки і одна дівчина зараз знаходиться на лікуванні. Всіх стан середньої тяжкості, опіки у всіх поверхневі, які будуть загоюватися самостійно протягом десь 2-3 тижнів. Зараз їх стану нічого не загрожує. Стан стабільний, їх перев'язали, тобто вони знаходяться в палатах, отримують лікування. У КМДА заявили, рішення щодо компенсації всім постраждалим ухвалюватимуть в індивідуальному порядку. Повністю завершити ремонтні роботи на ділянці, де прорвало тепломережу, планують завтра у другій половині дня. Тоді ж і відновлять рух транспорту вулицею Антоновича. Олена Логінова, В'ячеслав Фролов. Подробиці. Телеканал «Інтер». І вже вдруге за добу у столиці прорвало трубу з гарячою водою, цього разу у Солом'янському районі. За словами очевидців, вулицю Ніжньоключову залило укропом внаслідок аварії тепломережі. Комунальники шукають місце прориву і працюють на території гаражного кооперативу політехнічного інституту. Ліквідувати наслідки обіцяють протягом доби. Ніхто не постраждав, асфальтне покриття теж уціліло. Державна податкова служба розпочинає масштабну перевірку, щоб знайти корупціонерів у своїх лавах. Про це заявив очільник відомства Сергій Варланов. Усе через гучні події в Одесі. Там на хабарі спіймали керівників регіонального управління ДПС. Подробиці цього скандалу у нашому матеріалі. Це Наталія Чеботарьова, очільник управління Державної податкової служби в Одеській області. Разом зі своїм першим заступником Володимиром Осійчуком вона є фігурантом справи, яку розслідує Національне антикорупційне бюро. Напередодні новорічних свят детективи зафільмували, як вони прийшли до співробітника обласної прокуратури та запропонували, так би мовити, співпрацю. Прокурору дають хабар, натомість він закриває очі на те, як фіскальники збирають данину з підприємців. Це була, скажімо так, корупційна схема, яку вони пропонували. І ми бачимо, що це була пропозиція щодо подальшої такої, скажімо так, кримінальної співпраці і надання неправомірної вигоди в подальшому кожного місяця. Вже наступного дня безпосередньо Чеботарьова принесла прокурору перше таке заохочення – $25 000. Пояснювала, розмір хабара з часом може збільшуватись, залежно від її власних зборів. Ми готові зараз, наприклад, проявитися по ноябрю і отак у 10-х числах определятися, там далі буде по декабрю і так далі. Будемо сваліти баланс і отак в 10-х числах определятися. При цьому, обговорюючи розмір хабара, фіскали зауважили, частину грошей їм доводиться надсилати до Києва іншим посадовцям. Їхні особи НАБУ зараз встановлює. Тут на сьогоднішній день так виходить. Якщо ми менше точно не прийдемо. Якщо ми прийдемо, ми, допустимо, зустрітимося там в январі, і ми скажемо, є от варіанти, що ми, от, у нас виходить краще. У нас все одно робота тільки настраюється. Виконувати обов'язки начальника Одеської обласної податкової Наталія Чеботарьова почала торік у вересні. Тоді ж вона призначила своїм заступником Осійчука. Наразі обом чиновникам загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Запобіжний захід обиратиме Вищий антикорупційний суд у столиці. Зазначеним особам вчора було повідомлено про підозру виконуючого обов'язки керівника Головного управління податкової служби нашого регіону було затримано. На даний час тривають слідчі дії, процесуальні дії. Сьогодні ситуацію жодним словом не коментували ані в Одеській податковій, ані в обласній прокуратурі. Натомість на скандал у Фейсбуці відреагував голова Державної податкової служби Сергій Варланов. Він відсторонив усе керівництво ДПС в Одеській області від виконання обов'язків, призначив внутрішнє розслідування та розпочав перевірку всієї фіскальної служби щодо корупції та неправомірних дій проти підприємців. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру Віктору Федорчаку. Це колишній начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Слідство встановило, що він неналежно виконував службові обов'язки у той час, коли відповідав за державний нагляд у сфері пожежної безпеки. Внаслідок цього, зазначають у ДБР, в Одесі протягом 3 років сталися 4 масштабні пожежі. У дитячому таборі «Вікторія», в обласній психіатричній лікарні і в готелі «Токіо Стар», а також у коледжі економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. Загалом, унаслідок цих трагічних випадків загинули 36 людей. Якщо провину Федорчука доведуть, йому загрожує до 5 років в'язниці. Тріщина завдовжки 500 метрів, близько 5 гектарів пошкодженої площі. В Очакові стався найбільший за півстоліття зсув ґрунту. Влада райцентру про проблему знає, але вирішити її не може. Більше про надзвичайну ситуацію розповість Марина Михайловська. Моментально посунула земля по всьому цьому, по всій лінії. Узбіччя, отак от прямо раз, воно і посунулось. Солдати саме несли варту, коли на світанку стався сильний сув. Бачили, як відколовся великий шмат кручі та сповз разом із парканом і військовими окопами. Звідси до турбаз рукою подати, а от військова частина опинилася в епіцентрі. Дорога йшла прямо на берег. От вона так сіла, що вон лестниця, яка, виходить, висить в повітрі. Це настільки сильний вивоплення. Суви в містечку на морському узбережжі – не рідкість, але в цьому районі таке сталося вперше. Чому – чиновники лише гадають. Схил був терасований, берег – пологий. Останнім часом в Очакові не спостерігалося жодних небезпечних сейсмічних явищ. Гроза є з двом зданням, може бути, тому що подвіжка ґрунта продовжується. Ці прорізи – це теж попадання води, вологи, а глина у нас – ґрунти другої просадочності. Тип ґрунтів, який при попаданні вологи починається, де ті розвали. Тиск на ґрунт був настільки сильний, що подекуди на березі утворилися цілі острови піску. Висота обриву близько 30 метрів. Територія під ним досі не огороджена і доступна для відчайдухів. Це дикий пляж, де влітку відпочиває та засмагає безліч людей. Взимку тут люблять прогулюватися місцеві. Під час суву дивом ніхто не постраждав. Зараз перший раз ми так побачили. Ну потрошки, може, десь і було, а то так перший раз таке. Так воно дійде і до Очакова дійде. Треба, щоб щось робили, виділяти средства якісь, щоб допомагала держава. Та, власне, робити місцева влада нічого й не може. На відновлення потрібні мільйони, а їх в Очакова немає. Як і фахівців, які могли би з'ясувати, чому стався сув та як укріпити берег. Тож місцева влада сподівається на допомогу держави і на те, що інцидент не зіпсує наступний курортний сезон. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Перша у Львові жінка-кінолог з'явилася в одній із військових частин Нацгвардії. До того вона працювала перукаркою і майстринею тату. Що підштовхнуло дівчину змінити фах, знає Христина Гашенко. Військова частина Національної гвардії Альона Лігаєва разом зі своїм вихованцем нас зустрічає біля тренувального майданчика. Аксель, форч. Добрий день. Добрий день. Аксель – бельгійська вівчарка Малінуа. Йому лише рік. Щодня пробігає близько 7 кілометрів. Пес із характером, тож потребує неабиякого тренування, розповідає дівчина. Вони дуже розумні, але запам'ятовують як і якісь хороші команди, так і ваші промахи. Тому тут така справа. І в собаки такий темперамент, що йому треба працювати обов'язково. Він холерик, потребує дуже багато як фізичних навантажень. Альона Лігаєва за освітою перукар-модельєр. Працювала і майстром тату. Служити в Нацгвардії дівчина не планувала. Ось це за неї вирішив Аксель, зізнається Альона. У мене був насправді вибір віддати його. У мене стало таке питання віддати його самого на службу. Або піти разом з ним. Ну, відповідно, це я його взяла. Ні. Поруч. Сидіти. Сидіти. Ні. Ні. Молодець. Хорошо. Це я взяла цю собаку, це був мій вибір. Тобто, ну, надалі я за нього відповідаю. Кілька днів тому дівчина склала присягу. Тепер вона офіційно єдина жінка-кінолог у цій військовій частині Нацгвардії. В кінологів жінок ще не було з часів незалежності. Вона показує хороший приклад, навченість службової собаки. Ну і зараз вона після курсу молодого бійця буде
займатися охороною громадського порядку в місті Львові безпосередньо вже зі своєю службовою собакою. Разом із Альоною в цій частині собак тренують 12 військовослужбовців. У кожного свій вихованець. Для тренувань тут спеціальний майданчик із бар'єрами, ямами, лазами та авто для обшуку. Може десь злочинець втікати, там через якісь перешкоди прийти, собака повинна його доганяти. І от це для того ми їх і дресируємо. Буває тяжко дресирувати, бо це є живий організм, і ми не знаємо, що від нього чекати. До нової домівки Аксель ще звикає, тож тренують його на звичному майданчику. Змій? Ка? Хорошо. Коник? Хорошо. Молодець! Ти супер? Лежати. Да. Попереду в Акселя 4 місяці навчань і дресирувальний спецкурс. Тож на патрулювання вулиць Альона з ним вийде лише з травня. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер Львів. Для компенсації від Ірану за збитий український літак не потрібно створювати міжнародний трибунал і не варто було скликати Раду безпеки ООН. Про це заявив Володимир Єльченко, експредставник України при ООН, а зараз посол у Сполучених Штатах. Якою він бачить стратегію України і чи зможе іранська проблема відволікти Вашингтон від співпраці з Україною, розпитав дипломата Дмитро Анопченко. 4 місяці із вересня до грудня 2019-го українське посольство у Вашингтоні було без першого керівника. Із січня став до роботи новий посол Володимир Єльченко, переїхавши до Вашингтона з Нью-Йорка. І перші ж дні його роботи просто зі старту були заповнені перемовинами щодо збитого в Ірані українського Боїнга. Єльченко каже, в цій ситуації не бачить жодної необхідності наполягати на створюванні якихось міжнародних трибуналів або скликати Радбез ООН, про що багато писали у соцмережах, критикуючи, начебто, бездіяльність Києва. В ситуації, якщо б Іран свою вину не визнав, можливо, нам би довелося звертатися, в тому числі, до Ради безпеки ООН. Але оскільки ситуація розвивалася дуже динамічно, я просто не бачу, яку мету ставлять перед собою ті, хто вважає, що треба було скликати Раду безпеки ООН. Про подальшу стратегію України в іранській справі Єльченко каже, після всіх початкових формальностей обов'язково дійде і до розслідування російського сліду. Адже не виключає, що постачання Москвою ракетних систем, якою іранці збили лайнер, могло відбуватися в порушення санкцій. Черговий російський слід у вигляді цього комплексу ТОР, але ми маємо говорити про певну міжнародну відповідальність тих людей і тих компаній, які займаються такими продажами. При цьому дипломат запевняє, конфлікт з Іраном, яким зайняті зараз американські політики, не зможе відволікти увагу від України. І з безпековою допомогою перебою не буде. Єльченко підрахував, за останні 6 років, тобто з часу початку російської агресії, США вже виділили Україні військової допомоги на 1,6 мільярда доларів. Це 92% грошей, які Києву за цей час надали партнери з усього світу, зокрема європейці. Цього року заплановано надати майже 450 мільйонів доларів. Це економічна допомога від Держдепу США і ще 250 мільйонів доларів від Пентагону на військові цілі. На 2020 визначений головний пріоритет – надання катерів, таких як «Айленди», два з яких Україна отримала торік. Але щоб повністю контролювати акваторію, Києву потрібно 20 таких кораблів. Це підсилення українського флоту. Є такий термін, як «москітний флот». Тобто швидкісні катери, яких дуже не вистачає саме нашим військовим чи морякам на Чорному і Азовському морях. В цьому році передбачається передача ще 3 катерів. А щодо політичного діалогу, буквально за день-два Держдеп офіційно оголосить дату візиту до Києва Майка Помпео. І темою його розмови з Зеленським теж стане Іран і ситуація зі збитим Боїнгом. Ну а далі у Білому домі все ж обіцяють організувати офіційний візит Володимира Зеленського до Вашингтона і ще кількох американських міст. Я, до речі, нагадав про це президенту Трампу, і він негайно на це відреагував, сказавши одному з своїх помічників про те, що дійсно, на його думку, треба цей візит вже так прискорювати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Дебют Пучдемона. Колишній лідер каталонських сепаратистів Карлес Пучдемон взяв участь у першій сесії Європарламенту у Страсбурзі. Іспанська прокуратура досі має намір його затримати. Він же сподівається невдовзі навідатися додому, де не був вже 2 роки. Олена Абрамович розкаже більше.
У свій перший робочий день Карлес Пуждемон прибув до Європарламенту з групою підтримки. Кілька десятків активістів скандували його ім'я та розмахували прапорами іспанського регіону – Каталонії. Території, за незалежність якої боровся Пуждемон, за що Іспанія й оголосила його в міжнародний розшук. Ми тут, щоб нагадати про себе і вимагати від Євросоюзу залучити нас до пошуку рішення на підставі діалогу з політиками та поваги до волі народу. Каталонський народ хоче вирішувати своє майбутнє на референдумі. Євросоюз у питанні незалежності Каталонії підтримує позицію уряду Іспанії, тобто виступає за єдність країни. Карлес Пуждемон, ідучи разом зі своїми соратниками на європейські вибори, обіцяв змінити ситуацію. І ця боротьба непроста. Щоб лише отримати посвідчення депутата, йому та його соратникові Антоні Коміну довелося судитися півроку. Це справді радісний день. Ми щасливі, що в нас є два нових члени Європарламенту, обраних громадянами Каталонії. Вони мали бути тут ще 6 місяців тому, але нарешті сьогодні заходять через ці двері як вільні громадяни Європи з повними правами. Волю через мандат отримали не всі. За ґратами в Іспанії залишився екс-віцепрезидент Каталонії Оріол Жункерас. Хоча Європейський суд і постановив його випустити як новообраного євродепутата, Верховний суд Іспанії відмовив. Пуждемон заявив, боротиметься за визволення колеги. Тут мав би бути ще й Оріол Жункерас. Якби ЄС був союзом прав і свобод, Жункерас був би сьогодні серед нас, оскільки він так само, як і ми, зібрав понад 1 мільйон голосів. Ми тут, щоб нагадати, що криза в Каталонії не внутрішня справа Іспанії, а міжнародна проблема. Утім, з огляду на порядок денний цієї сесії Європарламенту, депутати не надто переймаються справами Каталонії. Жодних дебатів чи голосувань, де б фігурувала Іспанія, у програмі немає. Карлес Пуждемон тим часом каже, що збирається невдовзі провідати матір на батьківщині, якщо буде певен, що його захистить європейський мандат. Проте іспанський суд досі вимагає від ЄС його екстрадиції. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Євросоюз за оновленими правилами з наступного року охочі відвідати країни ЄС мають отримувати попередній дозвіл на в'їзд. Для цього українцям потрібно подавати онлайн-заявку на поїздку. Сплатити за неї 7 євро. І якщо немає проблем із законом, то дозвіл нададуть за кілька хвилин. Так обіцяють у представництві України в ЄС. Діятиме він протягом 3 років. Нове правило стосуватиметься не лише українців, а й громадян інших країн, що не входять у Євросоюз, зокрема Австралії, Великої Британії, Канади, США та Японії. Дані будуть внесені до Європейської інформаційної системи авторизації мандрівок. Понад 1500 учнів не вийшли на навчання після канікул у Вишневому, це під Києвом. Їхні батьки вирішили оголосити страйк. У чому проблема, дізнавалася Ольга Клюєва. Старий корпус школи, побудований у 60-ті роки і розрахований на 340 учнів, щодня приймає понад 1500 дітей. Навчання в 3 зміни. Взимку частина дітей йде до школи, коли сонце вже сідає. В другий урок вже починає темніти, 7:30 закінчуємо, йдемо домой. Я не можу вже робити уроки нормально, я хочу спати. Під клас віддали навіть директорський кабінет, але школа не гумова. Непристосовані класні кімнати, порушення санітарних норм. Щоб достоятися в черзі до вбиральні, перерви не вистачає. У нас дуже коротка перерва і ми не можемо встигнути в туалет сходити. Понад 5 років батьки боролися за початок будівництва нового корпусу. Влаштовували акції протесту і навіть дороги перекривали. І нову школу таки звели, але тепер інша біда. Вже 2-й рік навчальний корпус не можуть ввести в експлуатацію. Нам обіцяли, що 13 січня після канікул ми вже вийдемо навчатися в цю школу. Але так сталося, що 8 січня ми зателефонували в область і нам сказали, що навіть ще не подали документи до ДАБІ. Тому нас це обурило і ми вирішили, що ми будемо страйкувати, дітей не пустимо до старої школи, але терпіння наше вже закінчилося. У новому приміщенні майже все готово. Батареї теплі, світло підведене, водопостачання працює. Навіть парти, локери та обладнання для спортзалу завезли. Втім, попри обіцянки відкритися після канікул, дітей у нові класи досі не пускають. Підрядник запевняє, що може відкрити новий просторий корпус хоч завтра. Але все гальмує паперовий бар'єр. Документи на отримання сертифікату департамент здав уже. Тобто процес вводу в експлуатацію цього об'єкту вже пішов. Тобто ми практично всі роботи виконали. Зараз ходимо просто, моємо, підкрашуємо, підбілюємо. Фактично школа готова.
Обурені батьки, які стомилися роками чекати, сьогодні не пустили дітей до школи і влаштували незвичну акцію з вимогою дозволити навчання в новому корпусі. Ми хочемо, щоб діти, скажімо, нащедрували на школу, щедрувати, колядувати на совість чиновникам, на відкриття школи. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Посадовці пообіцяли відкрити новий корпус вже у лютому. Наразі до приміщення завозять обладнання для кабінетів фізики та хімії. Ольга Клюєва, Вячеслав Фролов, телеканал «Інтер». Вертеп, карнавал, солом'яні ведмеді та прадавні царі. В Україні відзначають свято Маланки, якому вже сотні років. Як святкують на Буковині, бачила Ольга Паламарюк. Потрапити сьогодні в Красноїльськ – справа не з легких. При в'їзді в село – пропускні пункти. Заїзд – лише за гроші. Хлопці лояльні, ми вміємо з ними домовлятися. Якщо гарно колядують, то не шкодуємо для них грошей. Це раз в рік. Георгій – за прикордонника. Разом із вівчаркою Бертою збирають данину. Всіх зупиняємо. Особливо журналістів. Вони дають багато грошей. Вигуки маланкувальників Красноїльську чути звідусюди. Ось юрбою йдуть цигани. На залізних ланцюгах ведуть ведмедів. За прадавньою легендою, місцевий житель упіймав тварину в лісі. І так цим вихвалявся, що водив клишеного від хати до хати. Ведмідь зроблений із соломи та сіна. Готують костюм ще з літа, аби він встиг просохнути. Виконувати роль звіра можуть лише неодружені хлопці. Справа ця не з легких, бо важить вбрання до 70 кілограмів. Треба ходити одну ніч, один день. І дуже зібрався з друзями, в'язали ці сіна. Важкий костюм? Трішки є. Треба ходити довго. За товстим шаром домашньої сажі не впізнати 18-річного Івана. Сьогодні він циган. Ведмедя водить ще з ночі. Водимо медведя і колядуємо. Не так важко, але така традиція. Маланкувальники прямують від хати до хати. Цигани чубляться з ведмедями, а господарі радіють дійству. Бо переконані, такі гості до добра та багатства. Якщо у тебе ворота закриті, если нет света, значит их не принимают. Но, насколько мне известно, нет таких людей, чтобы не принимали. Может, есть где-нибудь, но это очень редко, очень-очень. В захваті від обряду і глядачі деякі приїхали навіть з інших областей. Враження дуже. Ми це сьогодні на останній маланці, бо були вчора на одній, на другій, на третій. Ну, тут саме колоритне, звичайно. Люди якось притримують те, що було набуте предками, скажімо так. То це стоїть подивитися на це все. Туристи фотографуються із маланкарями, дехто за це платить гроші. Зрештою, колона маланкувальників рушає до центральної площі. Там гулятимуть до пізньої ночі та обиратимуть найкращу маланку 2020-го. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Жодних референдумів про незалежність. Борис Джонсон категорично відмовив урядові Шотландії. Країна мала намір цього року провести опитування, чи бажають шотландці залишитися у складі Сполученого Королівства. Тим часом у Північній Ірландії закінчилася тривала криза. Після трирічної перерви там нарешті запрацював і парламент, і уряд. Чому ця новина потішила Лондон та яким чином це вплине на Брекзит, розповість Світлана Чернецька. Цілих три роки парламент Північної Ірландії був зачинений. У регіоні не було ані законодавчої, ані виконавчої влади. Бо ніяк не могли порозумітися дві головні політичні сили. Це партія DUP, що підтримує союз із Британією, та Sinn Féin, яка прагне виходу із Британії та об'єднання із Ірландією. Політична криза спровокувала кризу соціальну, адже на найвищому рівні не було кому ухвалювати рішення. Нарешті в цих високих кабінетах лунають жарти та сміх. Тут приймають прем'єр-міністра Британії. Борис Джонсон приїхав особисто привітати політичні партії із досягненням компромісу.
Найкраще в цій ситуації те, що політики Північної Ірландії відклали на другий план свої розбіжності в поглядах і показали справжнє лідерство. Це дуже правильно. Для нас це можливість наголосити, як охоче ми підтримуємо північноірландських лідерів. Місцеві лідери уклали коаліційну угоду. Одним із ключових пунктів став компроміс щодо мовного питання. Зокрема, розширять вживання ірландської мови в публічному просторі. Також угода передбачає і реформу політичну. Люди сподіваються, що цей парламент продуктивно працюватиме для народу, і наша місія – виправдати їхню довіру. Цей час примирення та поваги в нашому політичному середовищі. Тож ми маємо виконати свою обіцянку щодо нового підходу до політики в цьому десятилітті. Для Лондона вкрай важливо, щоб влада у Північній Ірландії запрацювала на повну потужність, адже від неї багато в чому залежить успіх Брекзиту. Північна Ірландія – єдиний британський регіон, який залишиться під значним впливом Європейського Союзу навіть після виходу Британії, бо перебуває на одному острові з Ірландією, яка є членом ЄС. І влада регіону має сама вирішувати, коли остаточно розірвати стосунки з Брюсселем. Це дійсно прорив у політиці Північної Ірландії. Утім, про світле майбутнє говорити надто рано. Адже DUP та Sinn Féin – кардинально різні партії, мають ще чимало розбіжностей. Зокрема, щодо легалізації абортів, укладання одностатевих шлюбів та безпосередньо Брекзиту. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Чому підготовку до відкритого чемпіонату Австралії з тенісу зупинили та як інтимні фото допомагають у боротьбі зі стихійним лихом? Про це та інше у нашому огляді. У Китаї автобус пішов під асфальт. Шестеро людей загинули. Інцидент стався напередодні у місті Сінін, столиці провінції Цінхай. Асфальт провалився над вигрібною ямою. У гігантську діру впав не лише автобус, а й пішоходи. Після цього на місці прогримів вибух. 16 людей поранені. Через виверження вулкану Тааль на Філіппінах евакуювали майже 20 тисяч місцевих жителів. Загалом планують вивезти близько півмільйона людей. Кратер почав диміти і викидати попіл, а згодом і лаву в понеділок вранці. Сейсмологи кажуть, далі його активність збільшуватиметься. Тааль – невеликий вулкан, розташований за 70 кілометрів від столиці Філіппін Маніли, тому вважається одним із найнебезпечніших. Через його виверження на місцевому летовищі скасували понад півтисячі рейсів. У Мельбурні зупинили підготовку до відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. Усе через дим від лісових пожеж. Тренування учасників скасували, кваліфікаційні раунди починають із запізненням на кілька годин. Розклад оновлять відповідно до моніторингу довкілля. Australian Open – один із чотирьох найбільших турнірів у світі. Цьогоріч серед учасників і 10 українців. Голі заради Австралії. Майже мільйон доларів зібрала американська модель, яка відправляє свої інтимні фото в обмін на пожертви для боротьби з лісовими пожежами. Ідею підхопили інші дівчата. Благодійний приклад наслідували і виробники секс-іграшок. Випустили фалоімітатор з підставкою у вигляді карти континенту. Зібрані від продажу кошти перераховують на боротьбу з природним лихом. Усе не так однозначно. Колишній папа Бенедикт XVI попросив прибрати своє ім'я з обкладинки книжки про целібат. Це видання, основним автором якого виступив гвінейський кардинал Робер Сара, різко критикує погляди папи Франциска, котрий допускає послаблення целібату. ЗМІ розтлумачили витяги з книжки як протистояння колишнього та нинішнього понтифіків. І провели аналогію з фільмом «Два папи», побудованим на суперечностях у поглядах між Бенедиктом XVI та папою Франциском. Трюк небезпечний для життя. Японський виробник Yamaha закликав людей не залазити у футляри для музичних інструментів та аудіообладнання. Імовірно, саме так на початку січня сховався колишній голова альянсу Renault Nissan Mitsubishi Карлос Гон, щоб утекти з Японії, де його звинувачують у фінансових махінаціях. Робін Гуд, а точніше два, знайшлися у британському селі Блекгол Колєрі. 6 років поспіль двоє благодійників розкидали по селу пачки із грішми. Поліція навіть почала розслідування, і все марно. Аж ось двоє людей здалися правоохоронцям самі. Щоправда, попросили зберегти їхню анонімність. Кажуть, розбагатіли раптово і вирішили віддячити селянам. За весь цей час вони роздали 26 тисяч фунтів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.